Міф про одноразовість та реальність металу. Вітаю на каналі. Сьогодні ми розберемо тему, яка викликає запеклі суперечки на кожному СТО та в кожному профільному чаті. Китайські електромобілі. Минуло вже 3 роки з моменту масового заїзду таких брендів, як Zeekr та BYD на наші дороги. Що з ними стається насправді, коли закінчується запах нового салону, а на одометрі з'являється цифра 50 або 100 тисяч кілометрів? Чи перетворюються вони на гарбуз, як у відомій казці, чи навпаки, змушують нервувати знаменитих німецьких та японських конкурентів? Почнемо з кузова та якості збірки. 3 роки – це той термін, коли вилазять усі дитячі хвороби. Якщо ми візьмемо преміальний сегмент, наприклад, Zeekr 001, то власники приємно здивовані. Навіть після 3 років експлуатації в умовах наших солоних зим, корозія на силових елементах відсутня. Використання алюмінієвих сплавів у підвісці та оцинкована сталь роблять свою справу. Проте, є нюанс. Хромовані деталі оздоблення здаються першими. Через 36 місяців хром часто мутніє або вкривається дрібними цятками. Цікавий факт – якість збірки BYD серії Ocean, наприклад, моделей Сил або Atto 3, за 3 роки показала себе краще, ніж у Tesla Model 3 американської збірки того ж періоду. Зазори залишаються рівними, а дверні ручки, які так люблять глючити на морозі, у китайців виявилися напрочуд живучими. Але не все так ідеально. Головна проблема, з якою стикаються власники через 3 роки, це програмне забезпечення. Китайські розробники оновлюють прошивки так часто, що за 3 роки залізо вашого авто може просто перестати тягнути нові функції мультимедіа. Це схоже на ситуацію зі старим айфоном. Машина їде добре, але планшет посередині панелі починає помітно підтуплювати. Деградація батареї та втома підвіски. Переходимо до головного страху будь-якого власника електрокара – деградації високовольтної батареї. У багатьох є думка, що через 3 роки китайський акумулятор втрачає половину своєї ємності. Давайте звернемося до цифр та фактів. Більшість сучасних моделей від BYD використовують літій-залізофосфатні акумулятори серії Blade. За 3 роки активної експлуатації та пробігу близько 60-80 тисяч кілометрів, реальна втрата ємності становить лише від 3 до 5%. Це феноменальний результат, який дозволяє таким машинам легко проїхати 300 тисяч кілометрів без заміни елементів. У Zeekr ситуація схожа, хоча там частіше використовують нікель-кобальт-марганцеві батареї. Вони чутливіші до швидких зарядок постійним струмом. Якщо власник 3 роки поспіль годував машину лише на швидких станціях, деградація може сягати 80%. Проте, навіть за таких умов, залишкового ресурсу вистачить ще на десятиліття. Унікальний факт – китайські виробники закладають у софт такий великий буфер ємності, що користувач перші 2 роки може взагалі не помічати падіння пробігу на одному заряді. Тепер про ходову частину. Ось тут китайська інженерія показує своє справжнє обличчя через 3 роки. Якщо пневмопідвізка на Zeekr 001 тримається гідно, то звичайні сайлент-блоки та важелі на бюджетних моделях часто потребують заміни вже на 50-й тисячі пробігу. Основна проблема – вага. Електромобілі на 300-500 кг важчі за своїх бензинових побратимів, і гумові елементи просто втомлюються під таким тиском. Цікавий момент щодо гальмівної системи. Через 3 роки колодки у багатьох власників виглядають як нові. Система рекуперації робить свою справу, і механічні гальма використовуються рідко. Але в цьому криється пастка – гальмівні диски починають вкриватися корозією через бездіяльність, а супорти можуть закисати. Тому сервіс раз на рік для чистки механізмів – це не примха, а сувора необхідність для електрички з Китаю. Квест із запчастинами та каталожне пекло. 3-й рік володіння часто стає моментом істини в питанні ремонтопридатності. І ось тут ми стикаємося з найбільшим викликом. Головна проблема китайських брендів сьогодні – це відсутність єдиних,
зрозумілих каталогів запчастин, до яких ми звикли у випадку з європейськими чи японськими авто. Часто, щоб замовити звичайний важіль підвіски або фару для BYD чи Zeekr, вам недостатньо просто знати VIN-код. Потрібно буквально фотографувати деталь зі знятим номером, бо в межах одного року випуску завод міг змінити постачальника і конфігурація кріплення стала іншою. Якщо говорити про доступність, то ситуація двояка. Кузовні деталі, крила, капоти, оптика на популярні моделі на кшталт Zeekr 001 або BYD Han вже є в наявності на великих складах в Україні. Проте, якщо вам знадобиться специфічний датчик або блок керування кліматом, готуйтеся до очікування від 3 тижнів до 2 місяців. Логістика з Китаю працює, але вона все ще не здатна забезпечити швидкість на завтра. Унікальний факт – власники китайських електрокарів створили справжню цифрову державу. Оскільки офіційні дилери в нашому регіоні часто не мають повної технічної документації, ентузіасти самі перекладають китайські сервісні мануали та створюють бази взаємозамінних деталей. Виявляється, що деякі пильники та підшипники на диво точно підходять від моделей Toyota або Hyundai 10 років випуску. Окремий пункт – лобове скло. Через 3 роки експлуатації воно часто покривається дрібними посіченостями. Оригінальне скло з Китаю коштує відносно недорого, але його доставка – це справжня лотерея, воно може приїхати розбитим. Тому ринок альтернативного скла українського або польського виробництва для китайців зараз переживає справжній бум. Резюме по запчастинах через 3 роки таке: якщо ви живете у великому місті і маєте доступ до спеціалізованих сервісів, проблем не буде. Але якщо ви першопроходець у райцентрі, будь-яка дрібна поломка може перетворити ваш технологічний гаджет на нерухомість на кілька тижнів. Гроші та вердикт, чи купувати вживаного китайця. Ми підійшли до фіналу нашого розбору. 3 роки минуло, гарантія від сірих дилерів, якщо вона взагалі була, добігла кінця. Що ж із ціною? Тут на нас чекає найцікавіше. Якщо раніше вважалося, що китайські авто втрачають половину вартості, як тільки виїжджають за ворота автосалону, то у 2026 році ситуація змінилася. Популярні моделі, такі як Zeekr 001 або BYD Han, за 3 роки втрачають приблизно 30–40% від початкової ціни. Це все ще більше, ніж у Toyota, але вже на рівні з преміальними німцями. Ринок вживаних електрокарів зараз дуже активний. Головний козир китайців – це стан салону. Навіть через 36 місяців екошкіра та пластик у більшості машин виглядають напрочуд свіжо. Якщо перший власник не використовував машину в таксі, інтер'єр не видасть реальний пробіг. Але будьте пильними, саме через таку живучість матеріалів на ринку з'явилося багато екземплярів зі скрученими показниками одометра. Тож, чи варто купувати китайський електромобіль, якому 3 роки? Наша відповідь – так, але за 2 умов. По-перше, ви повинні мати результати комп'ютерної діагностики батареї. На щастя, сучасні сервіси вже навчилися зчитувати реальну кількість циклів зарядки та залишковий ресурс. По-друге, перевірте версію заліза мультимедіа. Якщо в машині встановлено застарілий процесор, ви будете приречені на постійні гальма системи, які не виправить жодне оновлення. Підсумуємо. Китайські електромобілі через 3 роки – це вже не лотерея, а цілком зрозумілий транспорт. Вони довели, що вміють не іржавіти та тримати заряд. Так, сервіс все ще нагадує пригоду, а пошук запчастин – детективну історію, але технологічний розрив із конкурентами настільки великий, що багато хто готовий з цим миритися. Китайці змінили правила гри, і через 3 роки ми бачимо, що ці правила працюють на користь споживача. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і до зустрічі у нових відео про майбутнє, яке вже настало.